Дорогі українці, вас вітає проект Mathematik macht Freunde Віденського університету. На нашому сайті ми збираємо інформацію, корисну інформацію для українців, яка може допомогти вам швидко адаптуватися і знайти своє місце у німецькомовному світі. Мене звати Олександра Амбруш, і сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі брошуру, розроблену у Мюнхені для біженців. Ця брошура має переклад українською мовою. Ось так вона виглядає у роздрукованому вигляді. Ой, як вам її показати гарно? Не дуже видно. Окей, цю брошуру ви можете знайти за посиланням, яке є на кожному слайді нашої презентації. Ви можете її скачати, роздрукувати або користуватися на телефоні, чи планшеті, чи вашому комп'ютері. І у цій брошурі є основи основ німецької мови, алфавіт, головні фрази при зустрічі, що ви можете сказати лікарю, якщо вам доведеться до нього піти, як називається одяг у німецькій мові, як називаються фрукти і таке інше. Тобто все, що вам обов'язково знадобиться, якщо ви живете у німецькомовній країні. Ви можете закачати цю брошуру і почати вивчати мову. А я буду супроводжувати вас у подібних відео. І сьогодні перше наше таке відео. Ми будемо говорити про німецький алфавіт. Отже, сьогодні ми говоримо про німецький алфавіт. Німецька мова використовує латиницю, яка вам усім знайома з англійської мови, яку ви однозначно вчили у школі. Тому ви вже, будьте впевнені, можете читати німецькі слова. Що вам ще потрібно знати, це те, що у німецькій мові є декілька особливих літер. Ви їх можете бачити у останній колонці. Це А з двома крапками, О з двома крапками і У з двома крапками, які мають свої правила читання. Також є ще літера SZ, яка означає два звуки S. А зараз я пропоную разом спробувати прочитати літери алфавіту німецького із прикладами слів. Ось перша літера, літера А, читається як у слові ампель. Дуже просто, правда? Наступна літера Б, як у слові баль. Наступна літера С, як у слові комп'ютер. Зверніть увагу, у більшості випадків літера С використовується у словах іноземного походження. Дуже рідко є декілька слів латинського походження, у яких ця літера читається як С, так як і називається. Наприклад, слово Цезар, яке ви бачите на екрані. Якщо літера С поєднується з літерою К, вона завжди буде звучати як К. Якщо вона поєднується з Х, це Х, тоді вона буде Х, як на прикладі слів еке, це К, і іх, це Х. Літера Д, як у слові дозе. Літера Е, як у слові еке. Зверніть увагу, е може поєднуватися у слові разом з і, і тоді воно читається як ай, або е може поєднуватися з у, і тоді це ой. Прикладами таких слів є найн, еі, і лойте, еу. Наступна літера F, як у слові фрау. Літера G, як у слові гельд. Зверніть увагу, G не має відповідника українського Г. Це завжди тверда літера Г. Далі літера Х, як у слові hand. Зверніть увагу, що Х завжди чутно на початку слова. Hand house. Якщо літера Х з'являється у середині слова після голосних, тоді вона зникає з вимови, як у слові бан, цан. Наступна літера І, як у слові інструменте. Інколи літера І поєднується з літерою Е, і тоді вона створює довге І, як у слові лібе.
Літера J читається, як правило, як Y на початку слова, як у таких словах, як яке, німецьких словах. Якщо це слова іноземного походження, тоді це літера J, як у слові job. Так. Ідемо далі. Наступний наш слайд. Літера К, як у слові kind. Нічого особливого. Літера L, як у слові Löffel. Літера M, як у слові Mutter. Літера N, як у слові Nase. Літера O, як у слові Or. Зверніть увагу, Х у нас також стоїть у середині слова після голосної, тому ми її не читаємо. Літера П, як у слові пас. Далі у нас літера Q, як у слові квеле. Зверніть, будь ласка, увагу, що ця літера, скільки я можу зараз згадати, завжди використовується у поєднанні з літерою У. І разом вони створюють звук кв. Як, наприклад, на малюнку у нас зображено квелле, джерело. Літера R. У німецькій мові вона вимовляється не спереду, як у українській мові, а ззаду. Це р, рад. Не беріть у голову, якщо у вас не одразу виходить. З часом обов'язково вийде, якщо ви цього будете хотіти. Якщо є бажання, ви можете мені написати у коментарях. Я вам можу написати декілька вправ для того, щоб підготувати, розвинути м'язи горла, щоб ви могли самостійно вимовляти німецькі слова як носії мови. Р. Рад. Дорогі друзі, наступна наша літера – це літера S. Вона дуже цікава, тому що має багато комбінацій у німецькій мові. Потрібно знати, що перед голосними ця літера читається як «з», українська «з», як у нашому прикладі «зонне» або «зуппе», «суп». Також ця літера може читатися як «с», якщо вона стоїть перед приголосними, а також у кінці слова, наприклад, у слові «фест» або у слові «атлас». Є дуже частим поєднання літери «с» із «п», з «п» і «с» із «т». І ці звуки читаються українською мовою як «шп» і «шт». Приклад – «шпіль», «штрасе». Також є дуже частим звук «ш», який утворюється способом поєднання «с», «ц» і «х». Наприклад, у слові «шуле». Наступна літера – літера «т». Вона не є дуже особливою. Вона така сама, як українська «т». Наприклад, у слові «тюр». Ми бачили. Також у нас є літера «у», яка дуже проста у вимові, як у слові «ур». Зверніть увагу, тут знову у нас літера «х» у цьому слові, яка не читається, тому що вона в середні слова після голосних. Літера «у» після «л» стає «ю», наприклад, у слові «блюме». Також дуже цікава літера «в», «фау». Вона у словах німецького походження, ви їх будете чути з часом. Наприклад, слово «фогельфатер» читається як «ф». Якщо це слова запозичені, тоді вона читається як «в», як у слові «вазе». Ось у нас є дупль «в», як у слові «воле», звичайно собі «в». У нас є X, як у слові «ксилофон». Наступна наша літера Y, дуже довга назва для такої коротенької літери, правда? У більшості випадків вона читається як Y, наприклад, у слові «яхт» або «байерн», але інколи
Вона стає буквосполученням «и» і «ю», як, наприклад, у слові «сюмболь». Потім у нас є літера «z», як у слові «Zeitung». Зверніть увагу, ми знаємо цю літеру з англійської мови. Ця літера – це не «з», це «ц». «Zeitung», «Zeit». І у нас дуже цікаві, особливі для німецької мови літери з двома крапками. Мало чи в яких мовах ви можете побачити ці літери, принаймні, якщо ми говоримо про європейські мови. Вони означають свої звуки. Наприклад, «а», «умлаут», оці дві крапки називаються «умлаут». Вона завжди читається як «е». Якщо «а», «умлаут» поєднаються з «у», тоді вона стає звуком «ой», наприклад, у слові «бойме». «О» «умлаут» у нас завжди «е». Трішки нагадує українське слово «льон», як у слові «ель». І ще у нас є «у» «умлаут», і ви здогадуєтеся, ми читаємо його як «ю», як у слові «мюнхен». І наостанок літера, яку я згадувала на початку цього відео, це «СЦ». Вона означає два звуки «С», як, наприклад, у слові «штрасе», «масе». І вона звучить так, ніби подовжує голосні, які, біля яких вона знаходиться. Ось і закінчився наш німецький алфавіт. Дуже дякую вам за увагу і до наступних відео.